Скасувати мораторій на продаж землі, вивести з тіні гральний бізнес та видобуток бурштину, а також провести чистку суддівського корпусу. Відповідні доручення президент Володимир Зеленський давав сьогодні міністрам, депутатам та силовикам на координаційній нараді. Уряд, зокрема, має розробити та винести на розгляд Верховної Ради законопроект про ринок землі. А парламент ухвалити цей закон і, відповідно, скасувати земельний мораторій уже до 1 грудня цього року. Також Зеленський анонсував масштабну приватизацію і дав доручення підготувати до продажу 500 підприємств до 1 грудня. Запровадження ринку землі. Розробити та внести на розгляд парламенту законопроект про ринок земель сільськогосподарського призначення та скасувати мораторій на продаж землі. Термін до 1 жовтня 2019 року. Відповідальні Олексій Гончарук, міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тимофій Милованов. Ніхто ні в кого не буде забирати землю. Це дуже важливо. Модель земельної реформи направлена на розвиток українського фермерства і захист, в першу чергу, інтересів дрібного власника. Сьогодні ми бачимо єдину команду, починаючи з президента держави, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, яка дійсно планує і буде реалізовувати всі ті обіцянки, які ми, як президент, потім партія, обіцяли під час виборчої кампанії. Ми вміємо працювати довго, ми вміємо працювати наполегливо, і ми вміємо відстоювати ті принципи, з якими ми йшли в парламент. А от якщо Кабмін не впорається зі зниженням тарифів на комунальні послуги, президент ініціюватиме звільнення міністрів. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю журналістам.